Збували метадон. Наркодилерів викрали поліцейські на Львівщині. Двох жителів Кам'янка-Бузького району піймали в селі Запитів під час збуту чергової дози. Слідчі повідомили дилерам про підозри вчинення злочину. Санкція статті передбачає покарання – позбавлення волі від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Молодшому зі зловмисників суд вже обрав запобіжний захід – тримання під вартою. Невдовзі беруть його і для спільника. А вилучені в затриманих наркотичні засоби правоохоронці скерували на експертне дослідження.